два тендера. Просто не об'явлені. Я зрозумів, але це дійсно це та позитивна річ, тому що в минулому році ми робили знову заново організовували тендери, і роботи розпочиналися в жовтні і в листопаді місяці. Так було, наприклад, на Т-15-04. Зараз я бачу, що ситуація змінилася в кращу сторону. Це позитив. Але в мене є чотири питання і одразу чотири пропозиції. Перше питання. В цьому році на частині дороги О-150-202 Баштанка-Привільне, Новоукраїнка, було зроблено ремонт дороги білощебеневою масою. Ми почули багато позитивних відгуків, як від депутатів, так і від громади, про те, що дійсно таким чином ми робимо проїжджальність і люди можуть добиратися до тих пунктів, де вони проживають. У мене конкретно з цього приводу запитання. Чи плануємо ми цю практику далі розповсюджувати по області? І, можливо, ви для себе проводили розрахунки, щоб ми з'єднали два наші райони центру, це Баштанка і Березнігувати, з урахуванням того, що ми там плануємо все ж таки, що буде медичний округ. Чи є такі розрахунки, чи ви просто прораховувалися, скільки на це потрібно грошей для білощебеневого покриття? Перше питання. Друге. Митний експеримент, можливо, буде продовжений на 2018 рік. Чи сьогодні ми влітку саді готуємо, чи не готуємо? Ми плануємо проекти на ремонт доріг по Тешкам і Еркам. Я скажу, що саме які я дороги маю на увазі. Я маю на увазі Миколаїв, Веселінова, Мостове, Доманівка. Я маю на увазі Новий Буг, Осіяцький, Єланіс, Вознесенськ, Веселінова. Я маю на увазі Нова Одеса, Єланіс, Братська, Арбузинка. Тому що для нас це дуже важливі і, скоріш за все, і логіка нам підказує, що ми будемо направляти кошти саме на дороги Тешки і Ерки, а не Енки і Емки. Це друге питання. Третє. Облавтодор в 2016 році дуже багато повигравав тендерів. І натомість, замість виконання робіт, ми мали провал. В цьому році з приходом нового керівництва я знаю, що облавтодор теж почав заявлятися. Чи контролюєте ви цей процес і чи не буде в нас, як в 2016 році, що облавтодор заявився, переміг, а роботи не були виконані? Практика є, Т-15-04, в минулому році навіть сільська рада дала 5,5 мільйона гривень, і ми дали співфінансування, але роботи виконані не було. Це третє. І останнє, четверте. На Н-14 у вас є проекти. І планується, ми чули від уряду заяви, що планується, що у 2018 році за кредитні кошти ми розпочнемо будівництво бетонної дороги. Чи контролюєте ви хід цієї ситуації в тому плані, що ми з вами зацікавлені, щоб бетонну дорогу почали будувати з території Миколаївської області? Чи від Миколаєва, чи до Миколаєва, але на території Миколаївської області. Дякую.